На сайті міської ради розмістили повідомлення, що з 22 липня дорожній рух на ділянці навпроти площі Соборної буде перекрито, але цього не відбулося. Конкретно таких нічого не затормажує. Якраз ми к цьому конкретно нічого не загальмовує. Якраз ми до цього підготувались. Зараз ми розставимо знаки і чекаємо, щоб тиждень вже люди знали, що от рівно через тиждень ми готові почати. Якраз люди звикнуть, що буде перекрита дорога. Ми попередили всіх. Геннадій Кіосе розповідає, про які саме комунікації йдеться. Перша точка переходу електроенергії. От це фекальна каналізація зброс. Також необхідно під'єднати зливові стоки. Ці роботи входять у проєкт реконструкції площі Соборної. Нам потрібно 1,5-2 тижні, щоб воно було в асфальті, щоб ми пішли та пустили рух, усе. Всі роботи на цій ділянці виконує підрядна організація ВАТ «Пікстрой». Поновити зрізане під час проведення комунікації асфальтне покриття за умовами договору має ця ж компанія. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв.